Слава Ісусу Христу! А у нас уже помаленьку набирає прав весна. Ця планета справді є нашим домом, але вона є домом і для всіх людей, усіх тварин і усіх форм життя, створених Богом. Вважати, наче в цьому світі мешкаємо лише ми люди, це вияв надзвичайної зарозумілості. І тим більшою зарозумілістю є уявлення, буцімто ця планета належить лише нашому поколінню. На вулиці повним ходом весна, а коти, вірніше кішечка, ще спить в хаті. І тут ще одна відпочиває кішечка, а ще одна хоче вже на вулицю. Оцініть, як йому добре відпочивати і спадки на сонечку. Ось такий сюрприз я побачив, коли зайшов на кухню нашу.